Як не можна знищити, треба облагородити. У Дніпрі планують створити 20-30 нових ринків, переважно на місцях стихійної торгівлі. Називають їх соціальними та будуть пускати туди працювати тих, хто не може продавати свою продукцію на офіційних базарах. Хоча як будуть розпізнавати саме таких людей, поки що не зрозуміло. Таким чином у міськраді хочуть легалізувати стихійну торгівлю. Ціни за оренду одного місця обіцяють привабливі. С розташуванням таких ринків поки що не визначилися. Стоимость торговли на этих площадках планируется небольшая, пока еще не определились какая, ну там, наверное, что-то в районе 10-20 гривен в день максимум. Это потолок. Вот. Может быть, будут вообще там какие-то льготные, бесплатные места там, для там, инвалидов, там, участников, там, чего-нибудь. И после этого надеемся, что исчезнут те аргументы, которыми нас очень часто кроют, потому что мы как бы убираем нелегальные киоски, убираем стихийную торговлю с улиц, вот, но не предоставляем людям никакой альтернативы.